Як оформити спадщину за законом та заповітом? Куди звертатися та які документи необхідно для цього зібрати? Як це відбувається під час війни? Про всі тонкощі оформлення спадку та деякі міфи про заповіти говоримо сьогодні. Мене звати Марія Скиба, це програма «Є вихід» і гість моєї студії сьогодні Кирило Міненко, це керівник Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції України. Пане Кирило, вітаю, дякую, що прийшли. Добрий день, дякую, що запросили. Отже, перше питання, як оформити спадщину саме під час війни? Що змінилося? По-перше, я раджу нашим громадянам обов'язково відкривати спадщину, тому що часто буває таке, що люди вважають, під час війни це не потрібно, або сроки не розповсюджуються, або ще є певні моменти. Спадщина відкривається з моменту смерті людини. І у спадкоємців є 6 місяців на те, щоб її прийняти. Яким чином прийняти спадщину? Потрібно звернутися до будь-якого нотаріуса, або приватного, або державного, написати заяву, що приймаєте спадщину. І, в принципі, це основне, що потрібно зробити людині. Далі, якщо люди вважають, що це чи дорого, чи зараз немає коштів на оформлення, оформлення буде пізніше. Головне – забронювати собі право оформити спадщину в майбутньому, подавши заяву на її прийняття. Це коштує мінімальні кошти, і цим займаються абсолютно всі нотаріуси, як державні, так і приватні. Один з таких найрозповсюдженіших помилкових думок в тому, що спадщиною займаються виключно державні нотаріуси. Це було десь колись дуже давно, років ще 20 тому, зараз будь-які нотаріуси, і приватні, і державні, займаються спадщиною. Відкрити спадщину фактично нічого не коштує. Там потрібно зробити два витяги, які коштують там трошки більше 100 гривень, і все. І подати заяву можна як особисто, так якщо, наприклад, вам це важко зробити особисто, можна просто написати лист навіть нотаріусу з зазначенням. Я порадив спочатку зв'язатися з таким нотаріусом, щоб для нього це не було сюрпризом, однак написати лист безпосередньо на нотаріальну контору або до приватного нотаріуса, що ви приймаєте спадщину і просите відкрити спадкову справу після смерті такої-то людини. Нотаріус перевіряється в реєстрі актів цивільного стану, чи дійсно є актовий запис про смерть, і після того заводить спадкову справу. На цьому етапі воно коштує мінімальні кошти, тобто майже нічого. Хто може бути спадкоємцем? Хто ці особи? Спадкування можливо по закону і по заповіту. По закону це є черги спадкоємства, їх 5. От в першу чергу, наприклад, це найближчі родичі, це діти, дружина, чоловік і батьки. І далі стосовно ступеня спорідненості. А по заповіту це може будь-яка людина, яку призначить безпосередньо спадкодавець своїм спадкоємцем. Буває таке, що, наприклад, немає родичів, але з кимось або в дуже хороших стосунках, в дружніх, або людина, наприклад, допомагає в старості людині і спадкодавцю, і тому вирішив скласти заповіт. Тобто будь-яка фізична особа, а по заповіту може бути навіть юридична. Навіть були такі прецеденти, коли на юридичну особу складали заповіт. Але це поодинокі випадки, здебільшого це фізичні особи. Діти так само. Діти неповнолітні і малолітні є такими, що спадщину приймають автоматично. Відмовитись від спадщини стосовно дітей неможливо, тому що держава їх захищає як спадкоємців, і вони спадкують майно автоматично. Але я все рівно раджу відкривати спадкові справи і заявляти, навіть якщо спадкоємцями є виключно діти. Якщо термін прийняття спадщини пропущено, що робити? Якщо, наприклад, сталося таке, що людина пропустила срок, з залежних від неї причин або незалежних, можливо, перебувала за кордоном або щось подібне. Тут, щоб його поновити, варто звертатися в суд. Тому що держава все ж таки захищає права спадкоємців, і цей термін, цей срок в 6 місяців встановлений для чого? Для того, щоб після спливу 6 місяців людина вже могла оформити свої спадкові права і розпоряджатися спадковим майном. Тому він не має бути дуже великий для того, щоб не чекати, а вже мати можливість, наприклад, розпорядитися тим майном або тими коштами, які залишились після смерті людини. Якщо 6 місяців пропущено, звертаєтесь в суд про поновлення строку на спадкування, вказуються причини, як правило, сюди йдуть на зустріч спадкоємцям
і встановлюють додатковий срок на прийняття спадщини. А які терміни оформлення спадщини зараз? Отримати свідоцтво про право на спадщину можна після закінчення строку в 6 місяців на її прийняття або на її відмову. Після цього, як закінчуються ці 6 місяців, вже на наступний день можна піти до нотаріуса і отримати безпосередньо свідоцтво про право на спадщину і розпоряджатися, наприклад, нерухомим майном або грошовими коштами, якщо це всіх документів достатньо, допустимо. Але кінцевого сроку немає. Тому я ж говорю, що людям потрібно заявляти про свої права, тому що оформити їх можна в будь-який час в майбутньому. Але забронювати для себе цю можливість потрібно протягом 6 місяців. Отже, пане Кирило, маємо питання від наших глядачів. Перше запитання. Як оформити майно, коли спадкоємець нині перебуває за кордоном? Чи можливо це зробити за межами нашої держави? Чи варто повертатись, робити це в Україні? Так, це можливо. Не варто повертатись і не варто панікувати. Ну, в Україну варто повертатись, бо у нас найкраща точно, країна. Так. Але якщо є така ситуація, і ви хочете сюди приїхати виключно для того, щоб подати заяву про право на спадщину, я б радив все ж таки за кордоном або заяву написати про прийняття спадщини в нашій консульській або дипломатичній установі. В більшості країн світу вони існують. Або безпосередньо в того нотаріуса тієї країни, де знаходиться зараз людина, а далі вже в залежності від того, чи є у нас міжнародні, наприклад, якщо взяти Польщу, то документи з Польщі навіть не підлягають апостилюванню. Тобто спрощений режим, у нас наш громадянин іде до будь-якого нотаріуса Польщі, пише заяву на польській мові про прийняття спадщини, відправляє її сюди в Україну. Тут вона перекладається на українську мову і подається безпосередньо нотаріусу. І це вважається прирівняно до нотаріально посвідченої, і людина стає спадкоємцем. Також, можливо, на тих родичів або на тих спадкоємців, які залишилися на території України, зробити таку саму, але довіреність. Тобто зробити довіреність про для того, щоб особа подала безпосередньо заяву про прийняття, а далі від вже... Від кого імені? Так. А далі вже і діяла по цій всій спадковій справі, тобто подавала заяви про отримання свідоцтва про право на спадщину, могла отримувати і подавати документи необхідні і все інше. Також є ще третій спосіб, це якщо, наприклад, людина бачить, що за два дні, наприклад, там спливає строк подачі заяви до подивилась наш ефір, от все, два дні залишилось, і спливає шестимісячний срок. Заяву можна в крайньому випадку виключно по пошті подати навіть в простій письмовій формі до нотаріуса. Нотаріус зобов'язаний відкрити спадкову справу, але роз'яснити людині і наголосити на тому, що заяву потім або потрібно підтвердити особисто, приїхавши до нотаріуса, або надіслати нотаріально засвідчену заяву, неважливо, у нотаріуса або України, або за кордоном, якщо людина за кордоном, або в консульській дипломатичній установі. Наступне запитання. Як бути, якщо спадкоємців двоє, а лише один з них заявив про своє право? Можливо, один тільки хотів отримати спадщину, так, тому і заявив про своє право на спадкування, проходить 6 місяців, і він буде фактично отримувати тільки свідоцтво про право на спадщину. Таке буває. Тобто, наприклад, якщо залишилося двоє дітей, хтось хоче один спадкувати, інший ні. Однак, якщо, наприклад, інша особа не знала і от пропустила цей термін, якщо вже є один спадкоємець, за його згодою другого спадкоємця можливо ввести в роль спадкоємця за згодою того першого, хто прийняв. Тобто навіть такий варіант існує. Якщо, наприклад, двоє дітей, хтось написав заяву, а хтось не написав. Але це не є перешкодою для нотаріуса в видачі свідоцтва про право на спадщину тому спадкоємцю, хто до нього звернувся. Тобто, якщо один із спадкоємців бажає спадкувати теоретичних, всі інші не хочуть, це їх право, і вони можуть не спадкувати. Але потрібно написати заяву про відмову в такому разі? Це не є обов'язково, але це все ж таки полегшує провадження по справі, тому що нотаріус, згідно актів цивільного стану, розуміє, що є двоє дітей, вони обидва є спадкоємцями, є одна заява про спадкування, є одна заява про відмову, і вже розуміє, що коло спадкоємців фактично закрито, їх більше немає, і провадження по справі відбувається тоді легше, простіше, і унеможливлює в майбутньому певні судові процеси, тому що, можливо, другий спадкоємець не знав і буде потім поновлювати своє справу через суд. Від кожної особи потрібна окрема заява, до прикладу, якщо двоє дітей знають про те, що треба пройти цей процес, подається спільна заява від двох дітей, до прикладу, чи ні?
право на спадкування і право на відмову від спадщини, воно є індивідуальне. Заява подається від кожного окремо, і для кожного встановлюється оцей срок в 6 місяців, і в тому числі не тільки на подачу заяви про спадщину, а й на її відкликання. Також тобто, півроку. Так, тобто гіпотетично двоє дітей подали заяви про прийняття спадщини, але потім між собою вони вирішили, що, напевно, я не буду спадкувати, а ти все будеш спадкувати. Один з спадкоємців може написати заяву про відмову або про відкликання своєї заяви про включення до кола спадкоємців, про прийняття спадщини. І залишається один спадкоємець. Тобто протягом строку в 6 місяців можна як подавати заяви, так і відкликати їх. Тобто цей процес головне встигнути в 6 місяців. Зрозуміло. Наступне запитання. Як бути, якщо спадкоємець не може звернутися із заявою про прийняття спадщини саме через відсутність документів? Що робити і хто може допомогти в вирішенні цього питання? В першу чергу не переживати, тому що залишається крайній варіант, про який я говорив, це написати заяву в простій письмовій формі. Тут навіть якщо у людини паспорта немає, от таке сталося, що взагалі нічого немає, навіть свого паспорту немає. Можна в простій письмовій формі написати заяву про прийняття спадщини, відправити її по пошті, і це буде належним чином подача заяви про прийняття спадщини. Це рахується, і вибрати нотаріуса, в першу чергу, як я і говорив, погодити бажано з ним, що ви таке зробите, для того, щоб для нього це не було сюрпризом, і далі вже нотаріус зобов'язаний відкрити спадкову справу. А далі вже займатися безпосередньо розшуком всіх документів. Отже, з чого почати процес оформлення спадщини? Розповідаю далі. Перше, що варто знати, спадкування за заповітом завжди в пріоритеті. Тобто людина за життя може розпоряджатися своїм майном на власний розсуд. Приміром, викреслити з кола спадкоємців будь-кого із своїх родичів і навпаки заповісти все, що має особі, з якою не перебуває в родинних відносинах. Ви маєте право відмовитися від спадщини на користь іншого спадкоємця за заповітом. У цьому випадку спадщина оформлюватиметься за законом родичам в порядку черговості. Далі про черги спадкування. Спершу діти спадкодавця, усиновлені та рідні, у тому числі народжені після його смерті, а також чоловік чи дружина померлого. Далі у черзі рідні брати та сестри, баба та дід. У третю чергу спадкують рідні дядько та тітка. Четверта черга – це особи, які проживали із спадкодавцем однією сім'єю не менше 5 років. П'ята і шоста черги – це далекі родичі померлого. Винятком із цього правила є так звана обов'язкова частка. На неї, незалежно від змісту заповіту, мають право непрацездатні члени сім'ї спадкодавця. Йдеться про неповнолітніх дітей, а також повнолітніх дітей, чоловіка або дружину і батьків померлого, якщо вони є особами з інвалідністю чи пенсіонерами за віком. У цьому випадку вони успадкують половину від тієї частки, яка належала би їм, якщо б заповіту не було. Найголовніше у спадкуванні – це вчасно прийняти спадщину. Подати заяву про прийняття спадщини можна особисто в офісі нотаріуса або надіслати його поштою. У цьому випадку заява має бути посвідчена нотаріусом чи українським консулом, якщо спадкоємець перебуває за кордоном. Важливо зробити це не пізніше, як через 6 місяців із дня смерті спадкодавця. Поважними причинами пропуску строку для прийняття спадщини вважається тривала хвороба спадкоємця, велика відстань між місцем постійного проживання спадкоємця і місцем знаходження спадкового майна, складні умови праці, тривале перебування за кордоном чи на строковій службі в складі Збройних сил України. Ви можете подати заяву будь-якому нотаріусу на території України, незалежно від останнього місця проживання померлого. Врахуйте, що правом вибору нотаріуса наділений лише той із спадкоємців, хто перший звернеться з такою заявою. Решта муситиме подати свої заяви тому нотаріусу, який завів спадкову справу. Для подання заяви в офісі нотаріуса про прийняття спадщини необхідні такі документи: паспорт, ідентифікаційний код, свідоцтво про смерть, заповіт у разі наявності, у разі відсутності документ, що підтверджує родинні зв'язки спадкоємця з померлим. Для дітей це свідоцтво про народження, дружини і чоловіка це свідоцтво про шлюб. Право встановлюючи документи на все майно, про яке вам відомо. Якщо спадкодавець помер на тимчасово окупованій території України, то перш ніж прийняти спадщину, потрібно в судовому порядку встановити факт смерті спадкодавця. В найближчому відділенні РАЦУ потрібно отримати свідоцтво про смерть, і лише після цього можна звернутися до нотаріуса із заявою про прийняття спадщини. Далі поговоримо про заповіт.
Як його написати і що для цього потрібно? Для цього потрібна воля. Для цього потрібна воля заповідача на його написання. І у нас чомусь в країні рахується, що заповіти мусять писати, або взагалі це така роль для людей більш такого поважного віку. Я б все ж таки радив цим інструментом користуватися людям в незалежності від віку. Тому що заповіт можна змінювати будь-коли, коли ви маєте на це бажання, можна його скасовувати. Тобто це чудовий інструмент для того, щоб розпорядження на випадок смерті особи було таким, яким він бажає. Для того, щоб зробити заповіт, людині потрібно звернутися до нотаріуса державного або приватного. І для цього фактично мати просто паспорт і ідентифікаційний код. Цього є достатньо для того, щоб написати заповіт. Обмеження кількості спроб змінювати заповіт існує? Жодним чином не існує. Заповіт можна за життя людини. Людина вправі створити інший, посвідчити на іншу людину заповіт. Тобто будь-що, що вона бажає на рахунок своєї волі на випадок смерті, вона може робити. Також, якщо наш громадянин знаходиться за кордоном, він може так само заповіт посвідчити і за кордоном. Консульські установи так само цим займаються, і документи, які прирівняні до нотаріально посвідчених, наприклад, військовослужбовець вправі скласти заповіт у командира своєї частини для того, щоб, якщо він хоче це зробити, і для того, щоб не їхати до нотаріуса, фактично не покидати своїх побратимів, він може це зробити у командира. Вже є такі випадки? Так, звичайно, такі випадки трапляються, і вони потім підлягають реєстрації, ці заповіти прирівнюються до нотаріально посвідчених і мають таку саму силу. Пане Кирило, чи можна оскаржити заповіти, як це відбувається? Будь-що в нашій країні, будь-який факт можна оскаржити до суду, в тому числі і посвідчення заповіту. Однак, при посвідченні заповіту нотаріус, бо 99% заповітів посвідчуються нотаріусами, поодинокі випадки, коли особами, які, наприклад, як ми говорили про командира частини, якщо нотаріус встановлює особу, у нотаріуса є другий примірник заповіту, там є підпис, прізвище, ініціали особи, тому що нотаріуси відбирають, коли нотаріус заставляє людину написати прізвище, ім'я, по батькові повністю, наприклад, в заповіті, це не тільки для того, щоб зрозуміти, що вона може писати, а й для того, щоб як можна більше кількості її зразків її почерку було в заповіті, для того, щоб при судовому оскарженні було менше шансів на будь-які маніпуляції. Тобто нотаріус встановлює волю, людина посвідчує заповіт, і шансів в майбутньому визнати його недійсним, вони є мінімальні. Звичайно, випадки трапляються, але вони настільки поодинокі, що це майже неможливо. У нас є, пане Кирило, міфи. Я вас попрошу розвіяти їх або підтвердити. Це те, про що часто пишуть в соцмережах, і ми зараз спробуємо розібратися, що є правдою, що брехнею. Міф перший. Заповіт краще складати у поважному віці. Це правда чи брехня? Я все ж таки радив цим інструментом користуватися не тільки людям у поважному віці. Немає віку, в якому потрібно це робити. З 18 років, з повною цивільної дієздатності, людина має право скласти заповіт. Це виключно її воля. І заповісти людина трапляються випадки будь-що. Можна навіть улюбленого кота, що він мусить, як у випадок смерті людини, залишитись безпосередньо от тому-то і тому-то. Може бути будь-що. Міф наступний. Борги спадкодавця спадкоємцю сплачувати не потрібно. Це правда чи брехня? Сплачувати борги спадкодавця спадкоємцю потрібно. Однак, якщо кредитори спадкодавця заявилися в законний спосіб, тобто у них є у людини, яка спадкує, у спадкоємця є правила протягом 6 місяців для того, щоб відкрити спадкову справу, а потім оформити своє спадкове майно після 6 місяців. У кредиторів такий самий механізм, і вони мусять заявити про свої права кредиторів. Якщо про ці права кредиторів не буде заявлено там протягом максимального терміну протягом року з моменту відкриття спадщини, рахується, що таких вимог немає.
або вони мусять іти все ж таки в суд і доказувати, що так дійсно цей борг був, і чому вони не заявили вчасно стосовно, і вони не знали, наприклад, що спадкодавець помер. Однак, якщо, наприклад, наші громадяни знають, що у спадкодавця були великі борги, вони думають не спадкувати майно, тому що у нього були великі борги, я б радив би в будь-якому випадку спадкувати. Чому? Тому що сума боргів, які належить виплатити спадкоємцю з майна спадкодавця, не може бути більше, ніж вартість всього майна. Тобто в мінусі спадкоємці ніколи не будуть. І ще маємо один міф. Майно з окупованої території оформлювати у спадок зараз не потрібно. Тобто чи варто дочекатися перемоги? Правда це чи брехня? Якщо у особи є право спадкування, якщо у особи є певне майно і воно законно не оформлено, на нього там не вистачає документів або не заявлено про права на це майно, я б радив би все ж таки, не в залежності чи на окупованій воно території, чи на території, де ведуться активні бойові дії, його належним чином оформлювати, реєструвати, оформлювати спадкові права, тому що знову ж таки, якщо, наприклад, майно знаходиться на території, де ведуться активні бойові дії, особа швидко пройшла цей, пройшло 6 місяців, реалізувала своє право, отримала свідоцтво про право на спадщину, і потім сталося, на жаль, таким чином, що це майно було пошкоджено або знищено, то спадкоємець має право заявити безпосередньо за компенсацію цього майна або в повному обсязі через сертифікат, або видачу сертифікату, або отримати компенсацію стосовно його ремонту. Якщо майно не було б належним чином оформлено і зареєстровано, цей шлях є набагато складніший, тому що варто доказувати, що ти маєш право отримати безпосередньо ці кошти, або ти безпосередньо мав право на це майно. Угу. Тому я раджу все, що не зареєстровано, все реєструвати, користуватися безпосередньо всіма своїми майновими правами, в тому числі і тими, які випливають зі спадкування, для того, щоб захистити і себе, і своє майно в майбутньому. Пане Крило, дуже дякую за детальні відповіді. Сподіваємося, що це точно буде корисно нашим глядачам. Дякую вам. Дякую. Кирило Міненко, керівник Центрального міжрегіонального управління Міністерства юстиції України. Дякую, що прийшли. Дякую. Отже, що потрібно, аби оформити спадщину? Після заяви про прийняття спадщини нотаріус на підставі відомостей із держреєстрів, земельного кадастру, довідок з БТІ має встановити склад самої спадщини. Це перелік усього майна, яке за життя належало спадкодавцю. За відсутності заповіту спадщина розподіляється між спадкоємцями в рівних частинах. Наприклад, якщо спадкоємців двоє, то при спадкуванні квартири кожному з них буде видано свідоцтво про право на спадщину на половину цієї квартири. Оформлюється це все договором про поділ спадкового майна в нотаріуса, який завів спадкову справу. Скільки ж це коштує? Вартість оформлення спадщини треба поділити на дві частини. Витрати на заведення спадкової справи і на видачу свідоцтва про право на спадщину. Вартість нотаріальних послуг залежить від регіону. Заведення спадкової справи в приватного нотаріуса обійдеться приблизно у 3 тисячі гривень. Видача свідоцтва про право на спадщину – від 4 тисяч гривень. Врахуйте, що це вартість за одне свідоцтво. Якщо об'єктів спадкування декілька, відповідно і вартість буде вищою. Спадкоємці за законом першої та другої черги не сплачують податки при спадкуванні. Далекі родичі та спадкоємці за заповітом, які не є родичами померлого, зобов'язані сплатити податок із доходів фізичних осіб у розмірі 5% від оціночної вартості спадкованого майна та військовий збір – це 1,5%. Спадкоємці – нерезиденти, тобто особи, які постійно проживають за кордоном при оспадкуванні майна, мають сплатити податок у розмірі 18% та військовий збір – 1,5%. Процедура оформлення спадщини завершується видачею на ім'я спадкоємця свідоцтва про право на спадщину. Воно підтверджує право власності спадкоємця на майно, яке вказане у свідоцтві. Нотаріус зберігає в архіві копії документів протягом 75 років.